Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Видатний український гросмейстер Василь Іванчук був і залишається одним з найбільш незручних суперників для чемпіона світу Магнуса Карлсена. І сьогодні ми з вами розглянемо партію, яка ще раз підтверджує цю думку. Поєдинок цей був зіграний у Монте-Карло у 2011 році. Це був останній амбер-турнір. Знамените змагання, яке протягом рівно 20 років збирало еліту світових шахів. Василь Іванчук грав білими, Магнус Карлсен чорними фігурами. Кінь f 3, кінь f 6, С4, Е6. Кінь С3 грає Іванчук С5. Суперники розіграли англійський початок і після Д4 розмін на цьому полі, А6, Е4, ферзь С7. А3 грає Василь Іванчук. Карлсен ставить пішака на Б6. Слон Е3, слон b7 і ф3, слон Е7, слон Е2, рокировка, Тура С1. На дошці виникла типова мітельшпільна структура, відома під назвою їжак. Чорні займаючи останні три горизонталі, дають супернику велику перевагу в просторі. Втім, позиція чорних досить міцна та еластична. Якщо гра відкриється, то нерідко буває так, що саме чорні перехоплюють ініціативу і, врешті-решт, виграють партію. В цій позиції найбільш типовим для їжака ходом є просування на д6. Тут цей пішак надійно захищений чорнопольним слоном. Після рокіровки кінь Б 7 далі на Б4 Тура ac 8 Ферзь чорних заходить на Б8, а після кінь Б3 відомий маневр Земіша. Слон через d 8 переходить на c 7 Далі типовий для їжака удар по центру d 5 діагональ відкривається, і пішак h 2 потрапляє під удар. Так продовжувалася партія, в якій чорним грав відомий польський гросмейстер Радослав Вайташик. Але в нашому поєдинку Магнус Карлсен зіграв тура d 8 Чесно кажучи, в їжакові королівська тура частіше за все розташовується на вертикалі є. Е. Але у Каунсена свої думки. Після рокіровки він, не рухаючи пішака Д, ставить слона на d6 і відразу нападає на пішака. Василь Іванчук акуратно відходить королем на H1, пропонуючи своєму більш молодому супернику забрати пішака, щоправда, без шаху. Виявляється, що взяття на H2 є серйозною помилкою. Білі грають f 4 і надовго ізолюють слона суперника. Після слон g 3 e5, кінь e4, розмін на цьому полі, слон f 3. Якщо забрати слона, то після ферзь 3 подвійний удар, тому ферзь b7 в цьому варіанті грають чорні і b4, d6. Так чи інакше просувати пішака де потрібно, але після точного ходу кінь Е2 розміну на F3 і відходу слона білі забирають на Д6, грають С5 і отримують дуже велику перевагу завдяки прохідним пішакам. Втім, у Магнуса Карлсона був кращий шлях. Треба було зіграти слон Ф4, пропонуючи розмін чорнопольних слонів. Після взяття б 3 нападаючи на пішака, і тут повертатися на С7 не потрібно. Оскільки білі типовою жертвою кінь Д5 отримують вирішальну перевагу. До речі, варіант дуже красивий. Після взяття CD, ферзь Д6, кінь Ф5, заганяючи чорного ферзя на F8, взяття з нападом на слона той повинен відійти на початкову позицію. І тут несподіваний каскад жертв. Спочатку на Д8, а потім на С8, заманювання під вирішальну вилку. І після взяття на С8 у білих вже два зайвих пішаки веншпілі легко виграна позиція. Проте на ферзь Б3 можна зіграти кінь С6, пропонуючи забрати на Б6. Білі забирають, тура Б8, кінь С6, слон С6, і після взяття на А6, взяття на Б2. У чорних досить непогана компенсація за відданого пішака завдяки активності фігур. Проте Магнус Карлсен ходити слоном не став. Зіграв кінь С6, просто розвиває ферзовий фланг. І тут Василь Іванчук завдає потужного удару кінь D B5. Очевидний хід, який Магнус Карлсон або прогавив, або просто недооцінив. Після взяття кінь b5 і знову вилка. Якщо відійти ферзем, то еншпіль після ферзь d 6 кінь e8, розмін на b8, слон б'є b6 для чорних програний. У білих тут вже два зайвих пішаки на ферзовому фланзі. Тому у відчаї Магнус Калсен, рейтинг якого тоді вже перевищував позначку 2800, вирішив віддати ферзя за дві легкі фігури. Він забрав на аж два. Після взяття слон б'є Сім, але Іванчук не зволікає. Він, отримавши вирішальну перевагу, відразу бере бика за рога, ставить пішака на c 5 забирає турою. Д5 грає Карлсен, і тут ще й жертва на С 6. Ферст С1. Невдале розташування слонів по вертикалі С дає можливість Іванчукові збільшити свою і без того вже вирішальну перевагу. Якщо піти Тура Д 6, то пішакова вилка є 5 Тому слон є 5 зіграв Карлсен, а Іванчук не бере білопольного слона. Ставить пішака на f4, взяття ферзь б'є б2, кінь Е4, Тура С1. Знову напад. В принципі, тут можна вже було здатися, за ферзя у Карлсона лише тура, але норвезький гросмейстер за інерцією продовжив боротьбу. Тура А Б8, ферзь Е5, слон відійшов на Е8, слон Д3, тура Б3, і слон Д4. Загроза мату. Перекриття ходом кінь 6 6 чи врятувало б. Білі грають ферзь G5. Тому F6 зіграв Карлсен, шах слонив 7, ферзь а 6, і після h 5 тура c7 Магнус нарешті здався. Ось така дуже динамічна партія, в якій Василь Іванчук дав повчальний урок своєму молодому супернику урок в системі їжак, яка, як ми бачимо, у Карлсона щось в цій партії не пішла. Якщо ця партія вам сподобалась, то ставте вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!